Найдіться, пустіть сюди ще. Треба депутатам, що вони такі заслужені в нас. Навіть стають тоді в першому ряду, нема питань. Атошники в першому ряду. Атошники. Коли винесуть вирок правоохоронні органи, суд, а тоді ми продовжимо, а так нашо то вперед говорити. Найдаде вещі, найдадуть людям, чиє то є. Та атошникам, все, на цьому точка, що з ними говорити? Кому п'ять дітей, ми чекаємо, де п'ять дітей, де багато дітей, де тим дайте лепшу чергу. Ми чекаємо 10 років землю, 10 років чекаємо, всі міста би нам дали. Вони мене списку виверли, ми може газ не хочемо, у нас і більше людей бідних, ми не хочемо газ заплатити раз, лінію заплатимо. Чому вони собі создали свій кооператив, ми маємо платити, ми знаємо, де є державна інстанція, ми підемо до державних і будемо собі тамся дивити, де майдешев. Згідно закону написано порядка черговості, та ми тепер по-вашому мали йти бідних людей збирати. Чим не було, люди, які виховують ваших дітей, онуків, правнуків уже декотрих, не будуть мати заробітної плати на сей день. Та будьте добре, пустіть депутатів, най там то, що нам дав район грошей, не село. А що, один день поміняти? Я там дійшов, поміняти. Мої люди мали зарплату. Я так вважаю, що це передвиборча кампанія якась, бо є в нас тут районний депутат. Він пообіцяв таких людям, я так думаю, безкоштовно виділити ці всі земельні ділянки. Якраз тепер підходить передвиборча кампанія, або якісь прихоті людей. У нас є прошита книга, вже 8 років люди пишуть заяву. 70 людей заплатило і прийшли, дивіться, порядка 20 людей, якихось таких, що їм дати задір. І то всі прийшли такі, котрі вже отримали участки і потім їх продали. А тепер ми хотіли ще раз отримати і продати. Люди відстоюють справедливість, тобто справедливий поділ тих участків земельних, на яких можна буде будуватись всім, а не тільки родичам депутатів. Вчиняло що? Якраз цей список, який ви вже, навірно, бачили, на ці 61 особу було виготовлено за цей час акти відводу землі. Це збурило все людей, нашу громаду, що як так, є судові ухвали, не вчиняти. І люди звертались, що давайте вирішимо в судовому порядку все, а потім будемо приймати вже рішення так, як суду каже. Земельні ділянки, які по мікрорайоні Селюш, на дану сесію не виносилися, зовсім не виносилися. Пішла хибна якась, я знаю, думка селом. Ми надали на попередній сесії 61 дозвіл, котрі проплатили громадяни. Але ми не затверджували ті проекти землеустрою, тому що їх ще повинна надати свій висновок архітектор району, начальник управління Держкордзему, то ще всю процедуру не пройшло. Так що, можливо, воно до сесії і не буде затверджувати. По-любому ми сесію ще повинні провести до виборів, тому що дійсно працівники, там майже 60 чоловік, виходить, будуть з заробітної плати, ми мусимо її провести. Ну, але як воно буде і коли воно буде, я вже тепер навіть не знаю, тому що самі бачите, там люди говорять, що вони будуть почергово дежурити кожен день до півночі.